фальсифікаціям, ні! Махінаціям, ні! Поняттям, ні! Ні брехні! Ющенко! Так! Ющенко! Так! Це наш президент! Так, так! Разом нас багато, нас не подолати. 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 Ми не бидло, ми не козли, ми України, доньки і сини. Зараз чи ніколи, годі чекати. Разом нас багато, нас не подолати. Ми не бидло, ми не козли, ми України, доньки і сини. Зараз чи ніколи, годі чекати. Разом нас багато, нас не подолати.